Чому у Кропивницькому мітингували підприємці, чи готові пункти тестування до проведення ЗНО, та чим дивуватимуть олександрійців на День міста? Відповіді на ці питання шукали наші журналісти, і ми вже готові поділитися з вами найцікавішими новинами на сьогодні. Добрий вечір. Мітинг влаштували близько півсотні працівників ринку «Європейський» біля будівлі Кропивницької міської ради. Кажуть, четвертий рік власники ринку хочуть виселити їх з території, хоча ще у 2006 році вони придбали собі там приміщення для торгівлі. Наразі ринку як юридичної одиниці господарювання не існує. Допомогти у розв'язанні питання підприємці просять владу міста. Ну, вот четвертий год уже онулу пытаются выселить нас Європейського, потому как мы не согласны подписывать договор аренды земли, потому как там все имущество, которое мы ранее приобретали, оно, согласно договору, уже нам не будет принадлежать. Суммы идут от десяток тысяч долларов. Вот, мы в судах, в полиции пытаемся доказать, что это наше все майно. От ви зараз поставили до відома, там, що ви збираєтесь там протестні акції проводити і діяти в спосіб, який допоможе вам вирішити це питання. А насправді, окрім як суд, це питання вам ніхто не допоможе вирішити. Субсидії призначатимуть автоматично, а документи прийматимуть в центрі надання адмінпослуг. В Олександрії заяви та декларації, необхідні для оформлення субсидії, зараз спеціалісти ЦНАПу приймають в управлінні соціального захисту населення. Розпочали роботу 4 дні тому, щойно були затверджені нові бланки. З 1 червня заявників прийматимуть вже безпосередньо у приміщенні центру. Втім, відповідно до останніх урядових змін, більшості громадян субсидії будуть призначені автоматично, тому всім звертатися за отриманням допомоги не потрібно. З 1 березня центр отримав доступ до програми «Соціальна громада». Працівники ЦНАПу вже мають можливість опрацьовувати звернення громадян через відповідний модуль Міністерства соціальної політики. До 1 червня ці працівники будуть працювати в управлінні соціального захисту. З 1 червня центр надання адміністративних послуг буде намагатися скоригувати людей, щоб ці послуги надавалися через центр вже безпосередньо. Перше ЗНО із хімії відбудеться вже завтра у науковому ліцеї в Кропивницькому. Це єдиний в області пункт тестування з цього предмету. Його складатимуть близько 300 школярів з усієї області. У ліцеї виділили 20 аудиторій, у кожній з них буде знаходитися по 15 дітей. Працівники будуть одягнені в халати та захисні щитки, на вході вимірюватимуть температуру. Кожна у нас аудиторія забезпечена антисептиком. На першому поверсі, як дітки заходять, перевіряють особистість дитини, паспорт, сертифікат. Дітки в масках, звичайно, сидять один учень за партою. Інші місця для будівництва Макдональдсу у Кропивницькому розглядати не будуть. Про це зазначив міський голова Андрій Райкович. Нагадаю, ресторан планують розташувати у боковій частині центрального скверу на перехресті вулиць Преображенської та Великої Перспективної. 43 сотки земельної ділянки представники закладу обіцяють привести до ладу. Окрім, це ще й дохід для міста і нові робочі місця. Інші місця не розглядаються принципово. Їм треба місце, на яке вказано. І це місце, при всій повазі до громадськості, може бути благоустроєним в правильний спосіб, і там може бути розміщений пункт громадського харчування «Макдональдс». День вишиванки відзначають у всьому світі сьогодні. На честь свята наша знімальна група вирішила дослідити особливості традиційного одягу Кіровоградщини. Для цього завітали до етнолабораторії «Баба Єлька». Як традиційний орнамент області пов'язаний із парфумами та чи правильно називати вишиту сорочку вишиванкою? Анна Гончаренко дізнавалась. Одразу на початку зйомки завідувачка етнолабораторії «Баба Єлька» пояснила, що термін «вишиванка» сучасний. Його придумали вже люди нашого з вами покоління для того, щоб відрізнити вишиту сорочку від звичайних там сорочок, які зараз носять люди. Наших предків було просто сорочка, і всі сорочки були вишитими, тому вони термін вишиванка ніколи і не вживали.
Вишитими сорочками колекція «Баба Єльки» поповнювалась протягом 3 років. За цей час в етнолабораторії назбиралось їх за 30. В основному це подарунки. Орнаменти досліджували в тому числі і за старими фотографіями. Співзасновниця етнолабораторії «Баба Єлька» Світлана Буланова каже, здебільшого на Кіровоградщині вишивали хрестиком. Найчастіше ми зустрічаємо – це вишивка червоно-чорна, квіти, рослини, хмелик, троянди, маки. Ось така вишивка. Але зустрічаються і інші схеми вишивки, інші моделі пошиття сорочки, тому що у нас дуже багато переселенців на території Кіровоградщини. Зокрема, сорочку, вишиту гладдю, етнографи привезли зі Світловодська. В неї був цікаво пошитий рукав і манжет зібраний, і вона була вишита не хрестиком, а гладдю, міленькі такі квіточки. Це більше до Полтавщини притаманна вишивка. Ця бабуся родом з затопленого села, яке при створенні Кременчуцької ГЕС було повністю затоплене, і вона переїхала вже сюди в Аудиторівку, і ця сорочка приїхала разом з нею. У колекції етнолабораторії є й весільна сорочка. Тут пишні рукави та багатий орнамент. Особливістю є і те, що у цієї сорочки вишитий комір. Це узор притаманний Кіровоградщині, але він називається брокар. Ще говорять брокарщина, чи узори брокарського типу, які з'явилися, коли на наш ринок зайшла фірма «Брокар», яка виробляла мило, туалетну воду, різноманітні парфуми. От, і почала малювати на своїх упаковочках квіточки отаким візерунком. А наші майстрині почали його перешивати. Дослідниці розповідають, вишиті частини одягу жінки берегли. Тож, коли нижня частина сорочки псувалась, її замінювали на підтичку. Їх теж оздоблювали відповідно до випадку. Бабуся Настя Павлівна Зеленько, добре знайома вже всім шанувальникам Баби Єльки, вишивала собі на смерть. А потім, на щастя, передумала вмирати і віддала її нам. Учасники проєкту «Баба Єлька» кажуть, нерідко до них заходять дизайнери та модельєри, аби дослідити традиційний одяг Кіровоградщини. Тож двері етнолабораторії відкриті для усіх допитливих містян та гостей Кропивницького. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Різноманітні виставки, ярмарок, флешмоби та концерти. І все це з нагоди Дня вишиванки. Це свято в Олександрії відзначили різноманітними заходами. Кілька локацій відвідала і наша знімальна група. Вітаємо з Днем вишиванки! Святкова атмосфера і відповідний настрій в Олександрії панують із самого ранку. Більшість містян у вишиванках. Заходи відкриває виставка «Ярмарок». Майстри народного мистецтва на центральній площі розгорнули свої намети і прилавки. Перехожі мають змогу помилуватися і придбати сувеніри, різьблені вироби з дерева, іграшки, вишиті картини і, звичайно, вишиванки. Займаюсь вишиванкою понад 33 роки. На зараз пропоную вам вишивку на любий смак. Комп'ютерну машиною вишивки, ручної вишивки на любій тканині. Тематичні заходи проходять фактично в усіх закладах культури та освіти. Зокрема, у Палаці урочистих подій діє виставка «Скарби моєї родини». Тетяна Шуткіна представила вишиті вироби, вік яких давно сягнув століття. Ця сорочка – це сорочка моєї прабабусі, яка вишила її своїми руками на домотканому полотні. А цей рушник – це також її річ, яку ми зберігаємо. Цим речам десь більше 100 років, можливо, по 130. А оці вироби – це прекрасні вишивки, серветки. І вишивала їх моя сестра, яка дуже любила вишивати, вона була великою майстринею. Долучились до святкувань і військовослужбовці. Замість форми нацгвардійці одягнули вишиванки і беруть участь в акції єдності. Слава Україні! Акцію «Українська душа. Моя вишиванка» підтримали студенти політехнічного коледжу і олександрійці. Сьогодні ми вирішили прийняти участь у цій акції для підтримки наших військових і для підтримки патріотичного виховання нашої молоді, яка була разом з нами сьогодні. Продовжили святкування ввечері. У різних частинах міста творчі колективи влаштували концерти. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, Сергій Дробишев. Телевізійні новини СІБІН.
концерт «Монатіка», прогулянки на повітряній кулі і фестиваль вуличної їжі. Такі сюрпризи готує керівництво Олександрії до Дня міста. Відзначатимуть його 29 і 30 травня. Інтригу щодо святкувань міський голова Сергій Кузьменко розкрив під час брифінгу. Недільний ранок на центральній площі розпочне фестиваль вуличної їжі. На тих, хто скучив за олександрійським крафтовим напоєм, чекає сюрприз. Його наварять 3 тони за оригінальною рецептурою. Дегустацію організують у різних частинах Олександрії. Є приємна новина і для прихильників Дмитра Монатика. Шоумен дасть концерт на центральній площі міста. А ще порадують олександрійців прогулянками на повітряній кулі. Квитки не продаватимуть, їх потрібно буде виграти. Ми зможемо приблизно 200 олександрійцям показати наше місто із висоти пташиного польоту. Ось тому для того, щоб не було там таких зайвих накопичень людей, тому що все-таки карантинні заходи до кінця не відмінені. Ми плануємо на Фейсбуці, на сторінки міського голови, провести ряд конкурсів. Ми обов'язково подумаємо на предмет того, щоб і ті люди, які не користуються Фейсбуком, змогли скористатися такою можливістю. Ми механізм обов'язково запропонуємо. Ще понад тиждень мають олександрійці, аби підготуватися до святкувань. Заходи просто неба може скоригувати лише погода. Якою вона буде завтра, Марія Тарасенко розкаже. Хорошого вам вечора. Поносити з собою парасолі ще доведеться. 21 травня вночі очікується дощ, в день без істотних опадів. І терпівнічний 5-10 метрів на секунду. По області в день стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 20 градусів. Вночі коливатиметься від 8 до 13 градусів тепла. У Кропивницькому в день очікуємо близько 17-19 градусів вище нуля. Вночі 10-12 градусів тепла. Із найближчої перспективи для заходів просто неба підійдуть вихідні. Вони будуть майже ідеальними. Слідкуйте за прогнозами. До нової зустрічі!